Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 28 січня, вівторок. До вашої уваги пропоную найактуальнішу інформацію, яку зібрали мої колеги. У студії працює Світлана Бобуська. Сьогодні дивіться про таке. Зміни до Конституції. Ініціатива президента. Судове засідання. Справа триває. Півзарплати на їжу. Витрати закарпатців. Уряд змінив принцип формування ціни на газ для населення. З 1 січня 2020 року НАК «Нафтогаз України» здійснює продаж постачання природного газу за цінами, що встановлюються продавцем, тобто постачальником, і покупцем, тобто споживачем. Але не вище рівня, який, зокрема, враховує середньоарифматичне значення фактичних цін природного газу на наступну добу поставки газу на нідерландському газовому хабі. За задумом уряду, такий механізм в короткостроку в перспективі повинен сприяти зниженню цін на газ для населення. Зміни до Конституції України від президента обговорили 27 січня в Ужгородському прес-клубі. Експерти вважають, що підготовка до змін основного закону країни у закритому режимі – це хибний шлях. Адже успішним реформам мають передувати публічні обговорення з громадськістю та консультації з фахівцями. І у жодному випадку зміни не можуть бути політичною вигодою. Тому повинні створюватися майданчики для конструктивного діалогу з місцевими громадами у всіх регіонах країни на зразок форумів. Детальніше про підготовку змін до Конституції у сюжеті. Президент України Володимир Зеленський наприкінці 2019 року ініціював 7 законопроєктів про зміни до Конституції. Вперше в історії Конституційний суд України щодо 3 законопроєктів дав висновок, яким заблокував ці конституційні зміни. Він сказав, що ці зміни можуть призведуть до обмеження прав людини. Є 4 законопроекти, які по факту пішли в парламент, але очевидно, це не вся та картинка, яку бачив президент, коли вносив ці 7 законопроєктів. То тепер питання, чи вони вже без частини змін, які передбачав президент, впишуться органічно в тіло Конституції, а не будуть руйнувати навпаки і так доволі розбалансовану форму управління, яка в нас на сьогодні є. Комунікація – це досить слабка ланка в цих процесах зміни до Конституції, оскільки влада або не хоче долучати будь-кого до цих змін, або просто має якийсь інший план, про який ми нічого не можемо сказати. Друге – це питання юридичної техніки. Тобто, як пишуться закони і як потім вони будуть тлумачитись і застосовуватися. Із 4 законопроєктів 2 отримали позитивний висновок, але з певними застереженнями – про народовладдя і про скорочення народних депутатів до 300. Інші 2 законопроєкти, на які дав добро Конституційний суд, 14 січня 2020 року Верховна Рада України вже схвалила. Про ліквідацію адвокатської монополії. В принципі, цей законопроєкт Центр політико-правових реформ підтримує можливість утворення при Верховній Раді якихось додаткових консультаційних, дорадчих та інших допоміжних органів, які мали б допомагати Верховній Раді в здійсненні їхніх депутатів. Народних депутатів, повноважень народних депутатів України. Цей законопроект, на нашу думку, є безмістовним, оскільки Верховна Рада і так може утворювати такі органи, і більш того, вони вже є. Експерти вважають, що зміни до Конституції відбуваються у закритому режимі, без широкої експертної наукової дискусії та обговорення із громадськістю, без концепції, куди має рухатися суспільство. І це хибний шлях для суспільства. В Україні присутній брак довіри між громадою і владою. Важливі для країни зміни, вони, на жаль, не проговорюються широкою громадськістю. Якщо ми говоримо про Конституцію, це взагалі найважливіший документ. Служба безпеки України викрила посадових осіб Державного лісового агропідприємства «Іршава Агроліс» на систематичному отриманні хабара за незаконну реалізацію цінних порід дерев. Оперативники спецслужби встановили, що начальник однієї з лісодільниць підприємства разом із підлеглим налагодили незаконний збут місцевим комерсантам необлікової деревини.
Працівника лісництва правоохоронці затримали під час одержання частини неправомірної вигоди у сумі $600 за протиправну відвантажений ліс. Раніше правоохоронцями задокументовано отримання ним $450. За місцем проживання одного із фігурантів проведено обшук та вилучено велику кількість бирок для маркування деревини лісового агропідприємства, які зловмисники використовували для протиправної легалізації лісу. Наразі одного із зловмисників затримано згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення про підозру начальнику лісодільниці та обрання йому міри запобіжного заходу. СБУ також вдалося викрити масштабні розкрадання на об'єктах майнового комплексу державного підприємства «Берегівський кар'єр» на Закарпатті. Представники приватного акціонерного товариства орендували потужності держпідприємства для видобутку гірських копалин, зокрема перліту. При цьому посадовці комерційної структури незаконно реалізували понад 20 одиниць автомобільної техніки та устаткування цілісного майнового комплексу. Протиправна діяльність фігурантів провадження завдала державі збитків на суму 2 700 000 гривень, що було підтверджено висновками судово-економічної експертизи. Наразі одному з керівників акціонерного товариства оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до оборудки. ДТП у Мукачеві. Автомобіль збив 22-річну дівчину. Автопригода трапилася ввечері 27 січня на вулиці Томаша Масарика. Як повідомили, у Мукачевській ЦРЛ до лікарні близько 18:20 госпіталізували молоду дівчину, яку збила автівка. У дівчини діагностовано перелом кісток таза з центральним вивихом правого стегна. Центральний звих правого стегна, перелом кісток таза, перелом нижньої середньої крайки лівого стегна. Черепно-мозкова травма, тупа травма грудної клітки, тупа травма живота, травматичний шок. Наразі стан потерпілої медики оцінюють як важкий. Сьогодні, 28 січня, у конференц-залі Закарпатської ОДЛ відбулася міжнародна робоча зустріч представників проекту транскордонного співробітництва, що носить назву «Невідкладна допомога в ім'я майбутнього». Він охоплює дві лікарні в двох країнах – в Україні та Румунії – і спрямований на покращення їх матеріально-технічної бази, зокрема відділень новонароджених. Більше – Ярина Марків. Закарпатська обласна дитяча лікарня буде забезпечена сучасним європейським обладнанням для новонароджених. У ході реалізації чергового проекту транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, що носить назву Intensive Care for Future – невідкладна допомога в ім'я майбутнього. Він направлений на удосконалення надання невідкладної медичної допомоги новонародженим з важкими розладами здоров'я у Карпатському єврорегіоні України, Закарпатська область та Румунії, повіт Сатумаре. Днями у конференц-залі Закарпатської ОДЛ відбулася робоча зустріч представників проекту. Це вже п'ятий проект, який реалізовує обласна дитяча лікарня за практично 15 років. Це дуже добре, тому що кожен проект тривалість має 24 місяці. Перший раз у нас партнерами є румунська лікарня. Це двосторонній проект. Ми дуже раді реалізації цього проекту. Це є хорошим приводом для співпраці лікарів із клініки Сатумари і лікарів з Мукачева. Будемо працювати і рятувати життя дітей за допомогою обладнання, що передбачене проектом. На сьогоднішній день прогрес в охороні здоров'я настільки стрімкий, що навіть якщо б ми купували обладнання 10 років тому назад, а дійсно 10 років тому назад був такий революційний крок розвитку неонатології і було закуплене обладнання для цього відділення, то на сьогоднішній день ми вже гостро потребували нового обладнання, яке б допомагало нам робити на відповідному рівні і рятувати дітей, які народжуються з вродженими вадами, які народжуються з малою вагою, які народжуються в ранній термін. Сума грантового контракту – 1 мільйон євро. 500 тисяч – для покращення матеріально-технічної бази відділення реанімації новонароджених Закарпатської ОДЛ і стільки ж для неонатологічного відділення лікарні невідкладної допомоги в місті Сатумари. До того ж, 10% від грантового внеску має забезпечити країна-учасник. 50 тисяч євро було виділено із Закарпатського обласного бюджету. На цю суму вже навіть закуплено обладнання. Враховуючи, що тепер йде в Україні реформа галузі охорони здоров'я, і з квітня місяця заклади будуть фінансуватися Національною службою здоров'я,
і буде фінансування йти тільки за надану послугу, то ми, переживаючи, як це буде здійснено свій внесок 10%, і ще в грудні прошлого року забезпечили закладу охорони здоров'я, за департамент охорони здоров'я забезпечив обласній дитячій лікарні цей 10% внесок. Наразі вже вони його використали. Буквально вчора ми отримали перший транш. Це є реанімаційний стіл, це є 4 смоктові, ще 2 інфузійних насоси. Ми плануємо отримати, обладнати 4 робочих місця, тобто повний набор апаратури для 4 важких дітей. За кожен виконаний транш ми звітуємо і тоді отримуємо кошти на слідуючий транш. Окрім закупівлі обладнання, проект передбачає навчання медичних кадрів обох лікарень-партнерів. Буде проведене навчання спеціалістів наших в Румунії. Також ми домовилися в рамках проєкту, навіть частина буде в Угорщині проводитися цього навчання. Ми би хотіли при Дебреценському університеті це зробити. Як координатори проєкту, так і лікарі сподіваються, що сучасне обладнання сприятиме підвищенню рівня надання медичних послуг важкохворим новонародженим і допоможе врятувати не одне дитяче життя. Адже здорові діти – це наше майбутнє. Сьогодні у Рахові відбулося засідання суду щодо убивства прикордонника Вадима Березинського у листопаді 2019 року. Обвинувачений Іван Магей разом із адвокатом були проти присутності преси, але суд дозволив журналістам залишитися. Сьогодні суд розглядав відео слідчого експерименту з водолазом, якого тоді затримали з грошима. Хлопець розповів, що у той вечір носив сигарети до Румунії за вказівкою Магея. Подія мала місце у ніч з 15 на 16 листопада. При затриманні знаходилися кошти у різній валюті у сумі приблизно 16 тисяч євро. Більше розкажемо у наступних випусках новин. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося засідання у справі розбійного нападу та жорстокого вбивства на АЗС у Мукачеві, яке сталося у лютому минулого року. Сьогодні відбувся допит обвинувачених та судові дебати. Більше у наступному сюжеті. Судові засідання у справі вбивства мукачівця Сергія Спечинського тривають. На минулому засіданні прокурором був зачитаний новий обвинувальний акт стосовно двох чоловіків, які зараз на лаві підсудних. Сьогодні ж обвинувачені мали надавати свої покази. Мені морально важко згадувати ситуацію. Покази я давав на слідчому експерименті, всі і ще немає що додати. Я вже сказав це в прошлий раз, коли мене допитував. Що це ваше допитання? Нема. Захисники обвинувачених подали клопотання про те, що певні докази повинні вважатися недопустимими. Відібрання зразків крові відбулось порушення прав на захист до участі захисника підозрюваного. У протоколі не зазначено, яку кількість крові відібрано підозрюваного, який час проведено відібрання крові, кількість та розмір пакунку, куди поміщено вказані в серці, ким і як упаковано. Чи проводилося опечатання вказів та в який спосіб? Всі ці недоліки та порушення прав на захист та на шост підтверджують, що вилучені сліди запаху та інші сліди вилучені з місця події, а також експериментальні були, могли бути підмінені слідчими. Також захисники скерували до суду обвинувальний акт, у якому просять про зміну запобіжного заходу обвинуваченим. Клопотання не задовільнили, а також о 13:00 відбулися судові дебати у цій справі, під час яких сторони обвинувачення та захисту у своїх промовах наводили факти, які, на їхню думку, підтверджували провину обвинувачених або ж навпаки спростовували її. Пішки перетнув кордон і змінив зовнішність. З'явилися подробиці затримання підозрюваного у справі Гандзюк. Болгарські правоохоронці розповіли деталі затримання Олексія Левіна, одного із підозрюваних в організації нападу на херсонську активістку Катерину Гандзюк. За їхніми словами, Левін змінив зовнішність, щоб його не впізнали. Під час затримання у Левіна вилучили 2 паспорти – місцевий і закордонний. Йому заборонили покидати територію країни. Невдовзі суд вирішуватиме питання про його екстрадицію. Болгарські поліцейські також розповіли, що Левін потрапив до Болгарії через Румунію у 2018 році. Він пішки перетнув кордон у населеному пункті Дуран-Кулак. У Болгарії, за твердженнями правоохоронців, він офіційно ніде не реєструвався.
Родина нашого колеги Роберта Шафаря благає про допомогу. Наразі стан хлопця важкий, на лікування потрібні кошти. Як стало відомо, нещодавно стан нашого колеги значно погіршився, він переніс уже 6-ту операцію. Роберта знову терміново прооперували у ніч на 28 січня. Подальше лікування та медикаментозна підтримка потребує величезних коштів. Родина вичерпала всі фінансові ресурси. Скільки часу триватиме лікування та подальше перебування у центрі нейрохірургії та неврології – невідомо. Нагадаємо, першу операцію Роберту зробили 18 жовтня. Після того часу йому зробили вже 6 оперативних втручань на головному мозку. Стан хлопця вкрай важкий, він без свідомості. 19-річний хлопець із підозрою на коронавірус потрапив до інфекційної лікарні у Львові. Напередодні він повернувся з Китаю з кашлем і нежиттю. Симптоми недуги він відчув кілька днів тому, ще у Китаї. З Шанхая студент прилетів до Варшави літаком, з Польщі до Львова їхав автобусом. Зараз хлопець у спеціальному боксі-ізоляторі. Вже зараз стало відомо, лікарі переконані, у хлопця саме китайський коронавірус. Кількість жертв китайського коронавірусу зросла до 106. Кількість заражених сягнула 4,5 тисяч. Першу смерть зафіксували у китайській столиці. Перші випадки зараження – у Німеччині та Шрі-Ланці. Найбільше смертей у місті Ухань та провінції Хубей. Звідти й почалося поширення віруса. Пів зарплати на їжу. За даними Державної служби статистики, у 2019 році українці стали витрачати на продукти менше грошей. Але при цьому витрати на харчування досі складають майже половину місячного бюджету. Наші журналісти з'ясовували, на що найбільше витрачають коштів закарпатці та чи вдається їм заощаджувати. Продукти харчування, комунальні послуги, одяг, взуття, побутові речі, транспорт, зв'язок, охорона здоров'я, освіта та дозвілля. Такі витрати, мабуть, відомі кожному. Тож спробуємо дізнатись, скільки у відсотковому відношенні та на що витрачають закарпатці. На їжу і на комуналку, да, і почти по нулям. На подорожі само собою і на розваги. Але для такого терпимого життя. 90% йде на їжу і на комунплату. Газ, світло. За газ платиш 5-6 тисяч, 4. Доти до 800 кубів газу. І світло десь 600-700 гривень. Особливо на їжу. Так, які на їжу. Ну, так, круто мені би було от пенсії до пенсії. Не на подорожі, меч вдома, все. Вдома, пенсіонери вдома, все, так, тягнемо. Тож практично усі опитані заявили, що більша половина сімейного бюджету зараз іде на харчі та комунальні платежі. Влітку, кажуть люди, ситуація трохи краща. Тоді не потрібно платити за газ. Але все одно більшість опитаних заявили про те, що їм не вистачає ні на оздоровлення, ні на відпочинок. Комунальні послуги, потім на їжу, а на інші грошей фактично немає. Інше, то, що в нас залишається, ми витрачаємо на їжу. Онукам там на Новий рік, на Миколая, ми знаходимо і щось там їм даємо. Ну, не таке дороге, як хотілося б побільше своїм внукам і дітям щось зробити. Ну, а так приходиться терпіти. Терпимо. А для себе розваги? Та які розваги, що? Комунальні платежі і їжа. Років 30-40. Далі подарунки внукам, далі з речі, одяг, взуття. Не залишається, в принципі, можливостей там для подорожей, для розваг таких серйозних. Тим часом, за підрахунками фахівців, жителі інших країн на харчі віддавали грошей значно менше. Так, поляки – лише 18% від заробленого, іспанці – 12%, китайці проїдають 22%. У Європі найменші витрати у британців – лише 8%. Останнє місце за дослідженнями – у Нігерії, громадяни якої на їжу витрачають майже 60%. Ну а українці в середньому – 47%. Та знайшлися серед закарпатців і таких, хто на харчі витрачає на рівні європейських країн. За словами деяких респондентів, на безбідне життя їм вистачає 15 тисяч гривень на місяць. На комуналку і на їжу. На комуналку, я знаю, процентів 15, мабуть. У мене процентів 10. Так, да. 10-15, не більше. Їжа процентів, да. 20-30. Да. А то плюс розваги, плюс бензин на машину, газ, да, на машину, да, плюс ремонт машини. І ну, все таке займає теж. Вистачає. Нам вистачає, так. Да. Мукачівські правоохоронці
Правоохоронці розшукують безвісті зниклого хлопця. 16-річний баданці Павло, студент професійно-технічного ліцею, після занять вийшов з приміщення навчального закладу та додому не повернувся. Раніше неодноразово зникав, але самостійно повертався додому. Прикмети зниклого: зріст 140-145 см, середньої статури, одягнений в коричневу вельветову пухову куртку, чорні спортивні штани, чорні кросівки. Поліцейські докладають усіх зусиль для пошуку хлопця та просять краян, які мають інформацію про його місце знаходження, повідомити про це до найближчого відділку поліції. На Мукачевщині злодій відкрив платіжний термінал газовим різаком та вкрав гроші. Випадок стався у селі Ракошино, що на Мукачевщині. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що було пошкоджено термінал на зовнішній стіні місцевого магазину. За інформацією поліцейських, чоловіку вдалося вкрасти суму близько 20 тисяч гривень. 29-та спартакіада профспілок відбулася в Ужгороді у суботу, 25 січня. У спорткомплексі «Юність» близько 300 учасників змагалися з міні-футболу, дартсу, настільного тенісу, шахів та шашок. Як проходили змагання, дивіться далі. Представляти профспілку працівників освіти Стячева приїхав пан Федір. На спартакіаді він вже не перший рік грає у футбол. Ну, як завжди, бо це, можна сказати, наша специфіка. Ми футболісти ж. Так, зібралися вчителі, знаєте, граємо в футбол, діточок десь тренуємо. І не один раз там десь збираємося, граємо там десь на тренуванні такому. Вчителі взагалі є час грати в футбол? Так, знаходимо. Не дуже багато, але знаходимо десь так. Пані Вікторія, котра представляє профспілку працівників культури, на спартакіаді грала в дартс. Каже, їхня профспілка сильна в інших видах спорту. Здобутки є, у нас є дуже хороші спортсмени з настільного тенісу, шахів, шашок. Ну, культура – це і фізкультура, тому у нас є непогана команда, яка буде представляти багато видів спорту. І ми надіємося сьогодні взяти пару призових місць, обов'язково. Позмагатися до Ужгорода приїхали представники усіх районів Закарпаття, об'єднані у 16 профспілок. Профспілка і спорт були завжди поряд. І дуже багато громадських організацій, як «Спартак», «Україна» і інші, які були утворені профспілками, вони діють. І ми як підтримували, так і будемо підтримувати спорт, бо це пов'язані особи в здоровому тілі, здоровий дух. А ми боремося за те, щоб кожний наш громадянин, член профспілок, і не тільки член профспілки, був здоровим, був активним і був міцним. У спорткомплексі «Юність» представники профспілок на день зайняли більшість залів. Частину змагань проводили і в інших локаціях, зокрема у школі номер 12. Загалом цьогорічна спартакіада зібрала більше 300 учасників. Дружина принца Гаррі стала дієсловом. У принцеси тепер є шанс потрапити не лише на перші шпальти таблоїдів, а й у словник. Про появу нового поняття написав британський The Guardian. Меган Марклити – це цінувати себе достатньо для того, щоб встати і вийти з небажаного середовища. Таким був інформаційний випуск вівторка, і вже завтра дивіться про таке. Спорт – це сила, змагання важкоатлетів. Підписали меморандум. Корисне співробітництво. На сьогодні це все. У студії працювала Світлана Бобоська. Випуск підготували мої колеги. Дякую за увагу, гарного настрою та тільки приємних звісток. Побачимось!